Ну що, друзі, передвиборче облизування Путіна в самому розпалі, а тому на федеральних каналах, як ніколи, багато, так би мовити, феєричного контента. А тому варто заварити зелений чайок, додати до нього солодких приколів і від душі посміятися над безумством кремлівських пропагандистів. В этом году судьба всего мира снова в руках нашего солдата. Впрочем, так было всегда. Нас ждут блестящие времена, в которых мы победим буквально всех, причем победим относительно легко. Россия победила эту войну с коллективным Западом. НАТО практически побежден. НАТО никогда не сможет восстановиться после этого. Тут, друзі, треба відзначити, що креатив Карасіков з Останкіна ніколи не був розрахований на людей з навіть мінімальною кількістю мізків в голові. А перед виборами і без того низький рівень російської пропаганди впав ще більше. І тут немає жодного бажання когось образити, просто нам іноді здається, що гуманітарка, зібрана на макових полях Афганістана, є титульним спонсором одразу кількох російських каналів. Современная Россия станет главной державой не в Европе, а в мире. Тобто вмикаєш кремлівську пропаганду і незрозуміло сміється чи одразу дзвонить в лікарню імені Кащенка. Согласно прогнозам нашего ученого на 2024, Зеленскому недолго осталось дяковать. Решение о нейтрализации Зеленского уже принято. І найби подібний контент був якоюсь разовою акцією, але ні. В Росії ці псевдодокументалки щотижня штампують пачками. А пенсіонерки із загонів Путіна разів по 10 за валідолом бігають, слухаючи сенсації альтернативно обдарованих авторів. Зеленський в тупіке. Його починають списувати зі счетов. Уставший український лідер виглядить слишком слабим, щоб добитися победи. Всім зрозуміло, виявляється, західні куратори списали Зеленського. То дивись цього агента ДМІ-6 на когось іншого змінять. Факт остается фактом. Зеленский абсолютно точно является агентом МИ-6. Они его курируют, они его охраняют. И он выполняет все директивы, которые ему поручают. Эксперты предполагают, что в 2024 году Зеленского сместят, а его место займет женщина. Не исключено, что ей будет Юлия Тимошенко. І тут головне вчасно Залужного попередить, ну щоб останній час на планування військового перевороту не витрачав. Причому, щоб ви розуміли, чекати заколоту довго не доведеться. Перші місяці 2024 року, запевняють пропагандисти, ура патріотичну публіку. Первые месяцы 2024 года в Киеве возможен военный переворот. По приказу главкома Залужного Зеленского могут сместить. Причем простым отстранением от должности дело не обойдется. С тем урахуванням, что січень уже закінчився, обіцяну революцию чекаємо в лютому. Но не будут же российские эксперты брехать. Тим більше, що трохи пізніше всім вже не до України буде, адже у світі ух, який двіж почнеться, взять хоча б Сполучені Штати Америки. От ви, друзі, взагалі в курсі, що як Байден, так і Трамп не факт, що до кінця року дожить зможуть. США овладіли технології, яка кардинально змінить всі способи ведення бойових дій. І ця технологія уничтоження, по мнению професора, буде опробована на політиках. З допомогою наночастиць у Трампа буде спровоцирован інсульт, а Байден буде отравлен. Після цього заговорщики використовуються національною системою екстреного оповіщення, щоб об'явити о воєнному положенні і державному перевороті. Отруєння, інсульти, розбірки кланів за білий дім, як то кажуть, Санта-Барбара відпочиває. Це вам не Росія, де максимум сенсації, якщо удмурт банкетного поп'яні зґвалтує. Фу! Фу! Это не фу! Дайте мені мило! При цьому всім потрібно розуміти, що власні божевільні програми в Останкіно клепають зовсім не від нема чого робити. Адже саме подібним інформаційним сміттям пропагандисти системно відволікають глибинний народ. Прийшов умовний Ванька з заводу, втомився, настрій не дуже, запарив доширак, а з телевізора йому з усіх щілин переможні сенсації навалюють. А вот и первая сенсация. Американский институт изучения войны, этот флагман американской военно-политической аналитики, в первом же материале нового 2024 года заявил об, цитирую, уверенном наступлении российской армии. І з кожною хвилиною по обличчі Вані розповзається посмішка. Будуть знати українці, як з Росією воювати.
А пока Украина переживает болезненное принуждение к реальной действительности. А реальная действительность такова. Россия никогда не потерпит на территории Украины антироссийский, антирусский, антиправославный, античеловеческий режим, набитый до отказа западным оружием. О, бачили, які небезпечні. Змушують додіки Україну прийняти реальність. А от самим їм від такого не смішно. Росіяни, хто забув, збирались вийти на кордони Донецької області за два дні. До виходу на адміністративні границі, причому як і Донецької бувшої області, так і Луганської бувшої області, залишилися считані дні. А через два роки великої війни радіють захопленим посадкам і копирсаються в селах все тієї ж Донецької області. То як там справи, хлопці? Самим не соромно в таких реаліях кулачком трясти? Происходит сейчас принуждение украинского режима к реальной действительности. Але основна фішка подібного контенту все ж таки полягає в тому, що перемагати в реальному житті важко. А от ясиком і по телевізору якраз навпаки. Пропагандісти, скажімо, взагалі не паряться і вихваляються, наприклад, нібито неймовірними втратами ЗСУ під Авдіївкою. И вот теперь свежая информация. Стало известно, что с начала года киевский режим потерял 5000 бойцов ВСУ только в Авдіївці. Ну дивіться, втрати безумовно є. Але безглуздо кивати на когось, коли весь інтернет забитий знищеними російськими колонами на тому напрямку. Штурмовиків Авдіївки інакше як суїцидниками давно ніхто не називає. Та й про що взагалі говорить, якщо навіть російські військові кореспонденти визнають, на одного загиблого українського воїна на Донецькому напрямку припадає 10 окупантів. В самой Авдеевке городские бои, где противник уже не может нести потери 1:10, сидя в обороне. Але по телевизору про це тиша. Правда, в Росії и так никому не потрібна була, а перед виборами тим більше. Нехай краще ура-патріоти про героїчні перемоги слухають. При цьому ротові звитяги вигадують навіть там, де російська армія вигрібає місяцями. Наприклад, у Криньках Херсонської області. А начнем мы программу с населенного пункта Крынки. Это туда вот уже который месяц подряд киевский режим отправляет через Днепр на лодочках и катерках украинцев для похода на Крым. Вы видите сейчас эти лодочки, которые наши с воздуха расстреливают, как в тире. Виявляються українські військові, там и 5 хвилин не живут. А ходить доводиться виключно по трупах товарищей. Вот паренек достиг берега и идет по трупам тех, кто приехал сюда на Крынки только вчера. Этот украинский паренек прожил под Крынками 16 секунд. Всего 16 секунд, а дальше пуля и все. И такое происходит здесь каждый день и каждый час. А глибинный народ, звісно, слухає, розвісивши вуха. Ну а як інакше? Бачите ж, супер-відеопруф є. От тільки витративши 30 секунд на пошук першого джерела, ви з легкістю дізнаєтесь, що ноги в цього фейка ростуть з іпсошної групи «Холодний яр, зворотній бік». М'ясорубка війни. Бой за наш опорник. Так уже повелося, що гибня в Москві почала робити неофіційні групи бригад ЗСУ. І саме через ці зливні бачки щодня розганяються різного роду постанови. Згадайте шедевр, де умовний Микола нібито побратима шукав. А в результаті натрапив на чорних трансплантологів. У вас тут скіп? Ну-ка, стиги назад! Скіп де? Скіф де? Так от, дорога з трупами в Кринках – не що інше, як черговий шедевр кінокомпанії «Новоросфільм». А працюють вони заради того, щоб перебити незручну правду. Наприклад, про те, що після м'ясних штурмів Кринок у багатьох російських підрозділах живими залишається лише декілька людей. Из роты из 86 человек на 7 человек вышло. Там Всевышний разрешил еще пожить. А втраты в технике достигают 90%. Все бы было хорошо и нормально, но есть одни ебаты с нашей стороны, извините за мат, которые не учатся на ошибках и гонят технику в Крынки. Чтобы вы понимали, 90% техники, которая туда попадает, не возвращается. И чтобы подтвердить эти слова россиян, Украине не потрібно витрачать силы и снимать какие-то фейки. Контенту настільки багато, що його можна показувати годинами. Наприклад, ось так звичайний дрон за кілька сотень баксів розбирає на атоми елітний російський танк у Кринках.
А це вже свіжий приліт по розташуванню живої сили окупантів. А примітний він тим, що після Бадабуму на зустрічі з Владленом Татарським вирушив, мабуть, найвідоміший оператор БПЛА в усій російській армії. На связи супруга Эдуарда, Моисея. Очень грустные новости. 19.01.2024 Моисея не стало. Ну что там, РЕН-ТВ, как справа в Украинках? Але відповіді, звісно, не буде. Та й нема сенсу про якихось чмонь згадувати, коли нова сенсація у пропагандистов є. Пам'ятаєте удар кинджалами по Києву одразу після Нового року? Так от, друзі, тоді нібито росіяни одразу два патріоти знищили. Про інші види ППО ми навіть не говоримо. Тактика комбинированного удара полностью себя оправдала. Российская армия добивает остатки украинской оборонки. По данным западных экспертов, гиперзвуковыми ракетами «Кинжал» уничтожены как минимум два американских комплекса «Патриот» и еще два взвода норвежских систем «Нейсамс». Это шесть пусковых установок. С тем, что еще два «Патриоты» Шойгу нібито підбив минулого року, высокоточным ударом гиперзвуковым ракетным комплексом «Кинжал» в городе Киев поражен зенитно-ракетный комплекс «Патриот» производства США. Шойгу сообщил о ликвидации еще одной установки «Патриот» в Киеве. За последние дни уничтожены крупные склады западного вооружения. Поражен американский зенитно-ракетный комплекс «Патриот» в Киеве. А потім ППО цього типу язиком пропагандистов підловили на залізничному вокзалі Херсона. В ході нашого удара по железнодорожному вокзалу в Херсоні ми накрили ешелон з установкою «Патріот» і вместе з натовськими інструкторами. Кількість знищених «Патріотів» налічує 5 одиниць. І це при тому, що Україна максимум 3 комплекси отримувала. Тобто вже традиційно знищення йде з випередженням графіку. Знищується навіть те, чого нема. І ось подивитесь, друзі, такими темпами та з такою інформаційною політикою росіяни стелси з рептилоїдами от-от почнуть збивати. Як то кажуть, чого тільки не вигадаєш, щоб глибинний народ країною пишався і жив у вигаданому Марічка світі, де санкції не працюють. В многополярном мире перестает работать и такой инструмент международной политики, как санкции. Весь мир убедился в этом на примере России. Десятки пакетов разнообразных санкций, которые Запад чуть ли не ежедневно вводит против России, самой России вреда нанести так и не смогли. Не получается навредить нашей стране даже у ведущих экономик мира. А всі вороги тремтять від однієї згадки про Росію. Людям же ж цілком серйозно розповідають, що різні країни, в тому числі і Саудівська Аравія, ось-ось почнуть ділити Україну між собою. Цифри підтверджують, що Зеленський вже бойко торгує родиною. Посмотрите на ці дані. Сільськохозяйственні землі України вже поділені між наступними країнами. Французской компании «Агрогенерасьон» принадлежит 120 тысяч гектаров украинской сельскохозяйственной земли. Компания United Farmers Holding Company Саудовской Аравии контролирует 33 тысячи гектаров. Американский фонд NCH Capital, начавший захват украинских земель еще в 1993-м, владеет 450 тысячами гектаров. Датская компания «Тригон Агри» контролирует 52 тысячи гектаров. И все это не считая офшорных компаний со скрытыми владельцами. Всего зарубежным хозяевам принадлежит уже свыше 2 миллионов гектаров сельскохозяйственной украинской земли. При цьому автори таких шедеврів під час творення контенту явно балують себе зайвим містер Сідром. Адже просто сказати, що в їхніх текстах немає логіки, це нічого не сказати. Понятно, почему Запад тратит столько денег на военную поддержку Киева. Чем скорее развалится украинское государство, тем быстрее новые владельцы получат полный доступ к своим украинским активам. Тобто країни Заходу дають Україні зброю, щоб вона швидше розвалилась. Ми все правильно зрозуміли? Геніально. Ну що тут скажеш? Може їм спробувати тоді навпаки не давати зброю? Чи не давати боєприпаси? Ну, явно ж Україні в такому випадку набагато складніше буде. Але пропагандісти чхать хотіли на елементарну логіку. Є темнік, що Україну всі кинули, отже треба його прокачувати. Ось тільки маємо для пропагандістів погані новини. Максимум, що прокачується в такому випадку, це і без того спалені пропагандою мізки глибинного народу. А от в Україні подібний контент дивляться як стендап-камеді. Тож знаєте що? Пишіть, будь ласка, ще, адже сміх, як відомо, продовжує життя.